А чи знали ви, що українська параолімпійська збірна – одна з найсильніших на планеті? Це при тому, що більшість наших параспортсменів не має і не мала гідних умов для тренування. А їхні гонорари незрівнянно менші, ніж в інших спортсменів. Їхні імена зрідка побачиш у таблоїдах. Та попри це, українські параолімпійці встановлюють світові рекорди і щоразу привозять золоті медалі. Ми хочемо, аби українці знали їхні імена та обличчя, а держава посилила підтримку. Для початку трохи історії. Формування української параолімпійської збірної почалося незадовго до розпаду СРСР. До того совєти прагнули успіхів лише на Олімпіаді, цураючись спортсменів з інвалідністю. Тому вперше українські параолімпійці виступили в збірні СРСР лише 1988 року. А як незалежна країна Україна дебютувала на параолімпіаді в Атланті 1996 року. Тоді збірна привезла додому лише 7 медалей. Але то був початок. З кожними іграми результативність українців зростала. У 2000 році було вже 37 медалей, а в 2008-му – 74. Українські параспортсмени почали стабільно входити в десятку, а потім і в п'ятірку команд-лідерок. Це й досі дивує світ. Україну вважають країною зі складними умовами для людей з інвалідністю. А у 2014-му, після анексії Криму, в наших параолімпійців узагалі вкрали єдиний сучасний навчальний центр. Але навіть це не стало перепоною на шляху до нових звитяг. 2016 року в Ріо українці ввійшли в трійку лідерів, а у 2018-му в П'йонгчані – в п'ятірку. А 2020-го в Токіо встановили 2 світових рекорди. А у 2022-му, коли в Україні вирувала повномасштабна війна, вони посіли в Пекіні 2 місце – 29 медалей, із них 11 золотих. Українці поступилися лише господарям параолімпіади – китайцям. Після цього світові медіа писали про українців. Це маленька збірна, яка завдає великого удару. Свій успіх параспортсмени присвятили Збройним силам України та українському народові. Тримайтесь! Ми віримо в світле майбутнє України. Слава Україні! Героям слава! А цього року на чемпіонаті світу з плавання вони встановили одразу 8 світових рекордів і 2 рекорди Європи. Данило Чуфаров, Антон Коль, Анна Гонтар, Ярослав Семененко, Михайло Сербін, Катерина Ткачук, Олексій Федина, Олексій Вірченко, Анна Стеценко. Це імена тих, хто цього року вразив світ. А ще знайомтесь з іншими чемпіонами збірної. Максим Крипак, Антон Дацько, Андрій Трусов, Єлизавета Мерешко, Євген Богодайко, Оксана Шишкова, Григорій Вовчинський, Віталій Лук'яненко, Людмила Ляшенко, Олександра Кононова, Ірина Буй, Олександр Казік. І це ще далеко не всі. Ми закликаємо, зайдіть на сторінки Параолімпійського комітету України і напишіть слова підтримки. Увага і визнання від українців надважливі для наших параспортсменів. Ми віримо, що незабаром вони матимуть в Україні найкращі умови для тренування та знову перемагатимуть.